Всім привіт, народ. Коротенький відос про стан справ на господарстві і про плани на майбутнє. Відео під назвою «Розпаковка», зараз покажу. Так, відео під назвою «Розпаковка» і ось що нам таке цікаве приїхало. Хочу вам розказати, показати. Це приїхали наші, це приїхали наші експерименти від компанії «Кортева». Чим ми цього року плануємо займатися? Минулого року, чесно, співпрацювали з ними. Співпраця видалася доволі плідною. Цього року дещо повторюємо, дещо забираємо, а дещо запускаємо нове. Ось, приїхало нам таке насіння в таких невеличких мішечках. Це два гібриди. Гібрид 93-67 і по пам'яті гібрид 88-34. Так, він є. 88-34. Будемо сіяти їхнє насіння. Будемо пробувати, будемо звіряти з тим, що ми сіємо. Експериментів по кукурудзі буде трішки. На демоділянку не відважився, тому що демоділянка кукурудзи – то така історія, що мені дуже тяжко вам оповісти, що там треба зробити. По-перше, щоб сіяти демо, нормальне демо кукурудзи, треба його посіяти хоча б гібридів з 30. Таких, ну, що будуть цікавити. По-друге, їх всіх треба пильнувати, дивитися, а не тільки по урожайності дивитися їх. Нам треба дивитися до різних стресових ситуацій, хто як себе відносить там, до холодів, до жари, до спеки, до посухи, і пішло, і поїхало. Тому я не готовий на даний час робити демо кукурудзи. Я з тяжкою бідою відважився на демо соняшнику, яке в нас буде. До речі, насіння піонеру також буде і соняшнику. І буде кілька діляночок таких пробних по насінні піонер. Ось деякі ділянки ми самі купили насіння піонер. Цікавить нас деякі гібриди їхні. Ну, коротше, буде тако цікаво подивитися, чим воно і як воно закінчиться. Я думаю, цікаво буде не тільки мені, а й вам. Ось, в дорозі ще наші препарати, які нам обіцяли на наші експерименти, також відзніму. Як тільки вони приїдуть, десь вони ось-ось приїдуть, і вже приблизно розкладемо все по полочках, що ми, де і як будемо пробувати. Так що не перемикайтеся, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Сезон обіцяє бути дуже жарким. Так, чергова порція препаратів від Кортеви до нас на демо. Знову будемо тестувати НЛОК, який показав минулого року чудові результати на цукровому буряку. Може, ще попробуємо на ріпаку, побачимо. Продовжуємо працювати по Блуену. Теж буде дуже багато цікавих експериментів. До речі, в Кортеві є акція. Ми купили в них досить багато паласу. І от за цей палас, бачите, нам ще Кортева додавала трошечки Блуену. Зараз покажу, що там ще приїхало. Так, ну а тут теж нові препарати. Cordus Flex. Це в нас гербіцид. І Тібарі. Це про травник на сою буде. О, якось так. Давно Бодя не попадав в кадр. Приїхало насіння кукурузки, чергова партія. Кукурузка піонер. Зараз все вам знову покажу, все розкажу. Бодя розгрузить і знову трошки побалакає, що як і до чого буде відбуватися в цьому сезоні. Потім перерахую, подивимося.
буде сьогодні, того року у нас отакий цікавий гібрид 160 чи 150 ФАО 7043. Все нормально, він зараз хапне собі. Добре! Все нормально маємо. 74. Так, це хорошо. Так, ну вже насіння Піонер нас побільшало. Два гібриди в нас в основному будуть. Це 8307 і 8754. 240 ФАО, Аквамакс. Аквамакс має бути досить класна стійкість до посухи. Так само, як і 8307, який завоював собі вже таку немаленьку славу. Але, наскільки нам відомо, цей гібрид будуть знімати з виробництва в наступні сезони. Тому ми зразу візьмемо, попробуємо на одному полі і будемо бачити. Ну і чистий мій експеримент. У нас є дуже така печальна площа з горбами і з глиною. Це 160 ФАО 7043. Дуже мені цікаво, що з того всього вийде, і чи оправдається цей експеримент. Також будемо спостерігати разом. Можливо, я посію дві норми навіть цього гібриду, щоб знати, як він на ту чи іншу норму реагує, щоб розуміти, як працювати з ним далі і чи працювати з ним взагалі. Тому що теорія теорією, а практика все розставить над «і», всі крапки над «і». Будемо знати, чи варто нам таке мале фау сіяти, чи навіть нема сенсу заходитися. Наперед скажу, якщо там буде 8,5 тонн, то значить варто. Ну і тут я вже вам показував, покажу ще раз. 93,67 і 88,34, два гібриди. Теж буду приїхати до нас на випробування. Помацаємо, попробуємо, з якого вони тіста. І тоді будемо знову ж таки оприділятися, що як і до чого. Ну, такого ні з того, ні з сього, а майже 30% кукурудзи у нас буде посіяно піонерівським насінням, так що цікаво буде. Цікаво народ буде подивитися, цікаво буде глянути, як вони себе будуть поводити. Однозначно буде купа оглядів в полях, однозначно буде, я вам то все ще раз покажу, коли ми будемо сіяти. Ну і як ми зрозуміли, народ, що в
цьому сезоні в нас буде далеко не менше експериментів, ніж в минулому, а в деяких моментах і так в рази більше. А я говорю не тільки про техніку, яку ми зараз тестуємо нову, я вже вам наготував досить багато відосів про нові залізяки, і багато залізяк ще планує до нас приїхати, про які ми поки що нічого не розказуємо, тримаємо трошечки інтригу. Ось. Ну і поміж ті залізяки продовжуємо експериментувати з компанією Corteva, як ви вже прекрасно бачили, насіння вже з'їхалося, частина препаратів з'їхала, а частина препаратів ще в дорозі. Як вони будуть з'являтися в нас, вірніше, по мірі появи в нас їх на господарстві, я вам ще раз буду їх показувати, або вони будуть попадати в якісь відоси, або будуть якісь зняті шорти. Так чи інакше, я вас буду тримати в курсі про наші експерименти, які заплановані на цей сезон. Хто дивиться мене з минулого сезону, я би хотів отримати від вас відгук, як вам минулого року наші експерименти, чи вони вам сподобались, чи ні, чи варто їх продовжувати, чи ні. Тому що, як на мене, інформації я дав досить багато. І от ті самі цікаві експерименти, які в минулому сезоні були, це, нагадаю, Блуен на пшениці, і Енлок на цукрових буряках ми обов'язково повторимо, тому що самим цікаво, як воно відбудеться на якийсь наступний рік. Ще трошечки потестуємо ці препарати трошки на інших культурах. Ще минулого сезону я говорив, що я хочу попробувати Блуен на сої. І в цьому сезоні, верніше, в зимі на одному зі стрімів мені, скажімо так, забили цвяха попробувати Блуен на соняшнику, тому що хтось на Дніпропетровщині пробував і казав, досить хороші результати вийшли. Обов'язково спробуємо і ми. Також буде новий препарат від компанії Corteva Stimulate, який ще доїжджає. Теж до цікавого його помацати буде ще фунгіцид від компанії Corteva. Коротше, народ, з Corteva ми того року запланували досить серйозний двіж. Кому дуже цікаво буде, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, тому що експерименти, ще раз кажу, будуть не тільки з железяками, а експерименти в нас будуть і з препаратами. Який же ж блогер, агроблогер без експериментів? Тобто навіть смішно і нудно, ні, народ? Так що давайте, наставляйте нам лайкосі на це відео, щоб його побачило чим побільше народу. І давайте будемо розпочинати наші експерименти, будемо вриватися в сезон. Я переконаний, в мега цікавий сезон, так що поїхали.